Дефіцит держбюджету України на 2024 рік 1,6 трильйона гривень. Прописом 1,600,000,000,000,000,000. Трильйон – це мільйон мільйонів. І ще 600 мільярдів зверху. В доларах не так страшно звучить, нулів поменше. Це десь 42 мільярди доларів. Плюс-мінус. Це стільки нам не вистачає у бюджеті. Це число могло б бути й менше, якби до нас заводили гроші іноземні бізнеси, і якби наші українські підприємства заробляли більше, сплачуючи при цьому більше податків. Це дуже проста логіка з дуже непростими висновками. Давайте запросимо Боїнг викупити Моторсіч, але пояснимо американцям, що запчастини треба купувати у правильних підрядників за завищеними цінами. Давайте запросимо Ексон видобувати у нас нафту. Але попередимо, що депутатам облради треба буде роздати по 20 тисяч, аби вони милостиво дозволили інвестувати гроші в регіон і створити робочі місця. Давайте запросимо Apple відкрити у нас заводи і сплачувати податки. Тільки з маленькою умовою. Треба буде домовитися з податковою і заносити їм щомісячно пакет з кешем, аби не мати проблем, навіть якщо вся бухгалтерія абсолютно біла і податки сплачені. Давайте запросимо Форд виробляти у нас пікапи для армії з умовою, що кум прокурора чи судді увійшов у долю через товку одноденку. Давайте запросимо BlackRock інвестувати в українську нерухомість. Тільки нагадаємо, що землевідвід вони не отримають без хабаря. А за цей хабар ми через 10 років арештуємо їх керівництво, а не чиновника, який вимагав ці гроші. Давайте запросимо Colt побудувати у нас пару заводів, але попередимо, що з контрактами потрібно йти до якогось чергового Гринкевича, який пояснить, як у нас це працює, і візьме за це недорого. Давайте нарешті запросимо Northrop Grumman виробляти у нас зброю, тільки так, щоб вони знали, що в будь-який момент до них прийде перевірка від НАСА, і чергова Басалаєва поставить їх до відома, що бізнес в Україні не має права заробляти гроші. Давайте запрошувати. Нам же потрібні інвестиції. Нам життєво необхідні гроші в бюджет. Нам потрібно, щоб приходили іноземці, приносили нам євро, долари і фунти, будували заводи, сплачували податки, наповнювали казну. Давайте запрошувати. Є бажаючі? Ау! Итальянские инвесторы предпочли построить завод именно в Украине. На открытие прибыл лично. Держка, по словам президента, проявляется не только в инвестициях. Ось такий цікавий пост опублікував свої сторінки Юрій Гудименко. Він викликав дуже багато коментарів, відгуків. Мені він теж дуже відгукується. А вам? Які у вас думки на цей рахунок? Чекаємо коментарі.